Кожну дитину можна навчити, потрібне тільки кохання та бажання допомогти. Саме за таким принципом живе центр комплексної реабілітації для людей з ментальними проблемами. Заклад допомагає як малечі, так і дорослим. Тут із ними працюють різні фахівці – психологи, логопеди, дефектологи, реабілітологи, вчителі музики та фізкультури. І все для того, аби вихованці змогли навчитися буденному самообслуговуванню. І як діє цей процес та що необхідно спеціалістам центру, побачив виконуючи обов'язки мера Ігор Терехов. Ванюш, давай вот эту букву напишем. Это сложнее. Какая буква? Молодец. Молодец. Стирай. Давай. Это у нас очень большой прогресс, потому что даже не было... Ну, не говори к нему. В центрі розповідають, що для кожного вихованця потрібен особливий підхід. Тож для них складають окрему програму комплексної реабілітації. Робота в центрі проводиться колективна, тобто командна. Дитина приходить в центр, проходить нашу комісію. В нашій комісії зібрані всі спеціалісти, які пишуть, що необхідно для даного дитина, тобто составляють йому програму. Програма у нас у кожного дитина індивідуальна. Діти посещають як індивідуальне заняття, які не можуть в групах ходити, так і в групах. В центрі наразі працює 5 груп і щорічно в закладі створюють свої унікальні програми та методики. Прежде всего хочу сказати слова самые такие теплые благодарности людям, которые работают здесь, потому что они реальные волшебники. Они делают то, что не может делать, ну, в том числе и медицина, и в том числе вот жизнь. Когда детки сюда приходят, они ничего не умеют, ничего не понимают, потому что они дети с инвалидностью. И именно благодаря этим людям, которые вкладывают в наших детей всю душу, дети становятся социально адаптированы, дети готовы к взрослой жизни и к самостоятельной жизни, что самое важное. А ще для центру важливо не лише допомогти вихованцям, а й їхнім батькам. Тому з ними триває окрема робота. Многие родители стесняются даже ходить рядом с ребенком. Так вот, прежде чем начать, мы начинаем с родителя. И основная наша задача, чтобы мама, выйдя из центра, шла, не боясь, держала ребенка за руку и не боялась, что кто-то покажет на нее пальцем. И для роботи, кажуть, в центрі потрібні не лише гарні фахівці, а й оновлення матеріально-технічної бази, аби вихованці могли навчатися в комфортних умовах. І в закладі зауважують, що міська влада допомагає і в реконструкції також. Город нам оплачує питання, зарплату, комуналку. І от ви бачите, яке красиве здання у нас стало частично. Зараз ми поміняли окна, батареї, утеплили. Тобто, город нас не забуває. І спасибо за це їм большое. Любая просьба, яку вони тут же стараються її рішити. Та роботи на цьому не закінчуються. Тут продовжать ремонт всередині. Та саме обладнання, що необхідно для навчання вихованців, будуть оновлювати також. Много нужно сделать и кухню обновить, потому что оборудование устарело, и где-то ремонт сделать, ремонт площадки сделать, и канализацию поменять, и водоснабжение. Это все наши вопросы, это вопросы города, мы это будем делать. Яна Щитинина та Олег Синицький, Харківські известия.